щоб показати нашому суспільству, щоб вони не забували, що є хлопці, які вони там стримували навагу цих ворогів, щоб вони не забували, що є ці хлопці, що вони досі знаходяться у полоні, що їх дуже важко повернути, що до них там дуже жахливе ставлення. 2 роки катівні, 2 роки іздівательств над нашими пленними. У мене дуже багато побратимів, знайомих, побратимів моєї дитини, яка загинула. Це дуже несправедливо, що наших дітей, які захищали, які вперше пішли в ті ряди, ще не знали куди, як, до чого, що в них є, нема. І вони пішли і захищали нас.